Ми маємо два зібрання підряд, без такої перерви. Тому коротеньке слово, ми йдемо до молитви подяки і будемо вдячні Богові. Дії святих апостолів, хтось каже, можна було цю книгу назвати «Дії Святого Духа». З другого розділу, коли описано туди, як Дух Святий зійшов, як Господь наповнив цих учнів, які були безсилі, які не знали, що робити, не стало Христа, який вознісся, і що робити? Вже Петро, я йду лорей було вити. Ну і ми з тобою підемо. Вже розходимося, немає Ісуса, ми не знаємо, що робити. Але коли прийшов Дух Святий, коли наповнив їх, вони вже знали, що робити. Вони мали сміливість проповідувати. Так би хотілося, щоб Господь всім нам дав це розуміння, що робити, в якому часі ми живемо. Щоб ми не вертались до своїх тільки занять цих земних, що ми робимо в світі, але ми покликані на щось більше, на щось більше. Не тільки працювати тут, в цьому світі фізично, але і працювати для Господа, на Його ниві. Він кличе до нас, нас на свою ниву, і щоб ми працювали. Щоб мати силу, звичайно, ми отримали Святого Духа. Ви приймете силу. І найперше, що маємо робити, це свідкувати про Ісуса, розказувати, який Він добрий, який милосердний. Це завдання для кожного. Не тільки для євангелистів. Хтось думає, ну є євангелисти, є місіонери, хай вони це роблять. Кожен з нас має бути місіонером. Кожен з нас має бути тим благовісником, який благовістку несе на роботі, де працює, студентам, де навчаємося. Де ми є? В дорозі, коли їдемо. Можливо, перший раз бачимо людину і більш ніколи не будемо бачити, а вона є попутчик наш. Розкажіть про Ісуса. Це так важливо. І ось Дії святих апостолів, другий розділ і 42-й текст про апостолів, про першу апостольську церкву. І вони перебували, свідкує Лука, який записав цю книгу, в чому перебували апостоли. Перше, в науці апостольській, в спільноті братерській, в ламанні хліба і в молитвах. Був страх на кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд і знамен. Бог проповідь Євангелія підтверджував чудесами і знаменами. Всі віруючі були вкупі і мали все спільне. Вони продавали маєтки, добро своє, всім ділили, як кому чого було треба. І кожного дня вони перебували однодушно в храмі. Апостольська церква перша кожен день збиралися, кожен день вони перебували в храмі, ломлячи хліб по домах, поживу приймали з радістю і в сердечній простоті. Що сьогодні так бракує нам, такої сердечної простоти, щоб не було якоїсь гордості, надмінності, якесь возвишення один над другим, а така просто простота. До кожного можна підійти, запитати, поговорити. От. Приємно, коли є простота. Апостоли, перша церква була в сердечній простоті. Вихваляючи Бога і маючи ласку усього народу. Знаєте, коли живе церква правильним життям, то люди, які навколо оточують, вони поважають. Вони бачать, ці люди не так живуть, як ми, вони зовсім інші. Але вони достойні. Це люди з великої літери. Люди християни. І написано, вони мали ласку усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, хто спасалися. Сьогодні наша молитва має бути найбільша Божа. Дай нам більше спасених. Додавай до церкви нашої більше людей, які могли би спастися. Ми молимося за рідних, за близьких. Дивимося, такий час настав, що такий духовний голод вже пройшов, як був в 90-х, як люди спрагнули слова. Коли 70 років атеїзму, казали, Бога немає, от, і нав'язували всім і в школах, і скрізь, що ніякого Бога нема, і люди були голодно духовно. І тільки чуть-чуть приоткрилися двері, люди пішли. І в ті роки багато людей прийняли Ісуса Христа. І наша церква, вона обновилася. Тому що майже всі ті, що були на початку, коли були пригоніння, коли були на початку церкви, вони всі виїхали. І майже нова церква. Це нові люди, які прийшли, почувши Слово Боже, покаялися і наповнили церкву. Але в нас сьогодні багато рідних, багато близьких. І хочеться, щоб Бог їх спас, щоб Бог їх помилував.
і щоб вони встигли прийти. Тому нам треба бути прикладом і зразком. І для того, щоб нам бути взірцем, щоб люди довкола бачили, що це люди святі, що це дійсно світло серед темряви, чотири важливих речі. Що робили апостоли, апостольська церква? На початку це 42-й текст, і на цьому зупинюся, і ми будемо молитися. І вони перебували. Російський переклад, синодальний, каже, і вони постійно, з постоянством, що це було постійно, це не так ривками такими, там, ну, прийшло натхнення, вони перебували. Нема натхнення, ні. Вони постійно перебували. Перше, в науці апостольській. Друзі, з давніх давен Слово Боже закликає нас вивчати Священне Писання. Ісуса Навіна 1:8 ми читаємо, хай ця книга закону не відходить від уст твоїх, і поучайся з неї раз в місяць, чи раз в неділю написано, постійно, день і ніч. І тоді ти зробиш дороги свої щасливими. Ми хочемо бути щасливими, шукаємо секрети щастя. Один із секретів, хай ця книга закону не відходить. Читай її, вникай в неї. Апостол Павло, пишучи до Тимофія, до юного Тимофія, дає таку пораду, 4 розділ першого післання і 13 текст. «Поки я прийду, а ти пильнуй читання». Пильнуй. І що ворог хоче забрати? І сьогодні він забрав бажання читати. Бажання. Подивіться, що в наших сім'ях сьогодні. Люди всі в телефонах, а в Біблії рідко побачать, що приходять, відкривають Біблію і перебувають в Слові. Ворог хотів це зробити, і багато йому вдалося. Друзі, не піддаваймось на спокуси д'явола. Давайте будемо більше перебувати в читанні. Це буде нашу віру укріпляти. Бо віра від слухання, а слухання від Божого Слова. Пильнуй читання, нагадування і науки. Навчайся постійно. Ну, я вже пройшов навчання, дорогі наші хрещаємо, кінчилось навчання, прийняли хрещення, все, вже Біблія не треба в сторону. Кожен день ми маємо навчатися. Хтось 20 років, хтось 30, хтось 50 за Ісусом. І ми постійно навчаємось. Це дуже важливо. І 15-й вірш каже, про це піклуйся, в цьому пробувай, щоб твій успіх, ти хочеш бути успішним в праці, в бізнесі, в роботі своїй, ти будеш успішний, якщо ти будеш в цьому перебувати. І успіх буде явний для всіх, всі побачать. Уважай на самого себе і на науку. Слухаєш Слово Боже, так написано, а як я? Чи я так поступаю? А ми так, ага, так написано, а той брат так не поступає, а та сестра не поступає. І ми шукаємо слово, щоб тому брата облічити, щоб сестру облічити. Біблія так не вчить. Не вчить нас осуджувати когось, а вчить, каже, на себе дивись і на науку. Ага, а я правильно живу? Я на себе дивлюсь, як я поступаю? І тримайся цього. Коли так будеш поступати, спасеш самого себе і тих, хто тебе слухає. Отже, молодь дорога, звертайте увагу на Боже Слово. Учіться, перебувайте в ньому. Блажен той, хто слухає, блаженний, хто читає, і третє, яке блаженство, хто виконує. Будемо читати, слухати і виконувати. Наступна, друга важлива істина, каже, вони перебували в спільноті. Жертва спільності. Павло нагадує, чи автор цього післання до євреїв каже, що це жертва до вподоби Господу. Із трьох духовних жертв одна жертва – це жертва спільності. Коли ми разом, коли ми не нехтуємо друг другом, коли ми любимо церкву і ми не пропускаємо зібрань. І написано, не залишайте зібрань, як в деяких є звичай. Ми бачимо, останнім часом став такий звичай. Мені хватить раз в неділю вранці і все. Вже вечірня не для мене. Четвер вечір – це не для мене вже все. Не залишайте зібрань. Спільність повинна бути. Щоденно проходять церкві молитви. Тільки є вільний час. На одну годинку приїдьте, побудьте разом з народом Божим. Дуже важні слова Іван записав в першому посланні, своєму перший розділ. Каже, коли ми ходимо в світлі, як він в світлі, то ми маємо що? Спільність. Один з одним. Ми маємо спільність. А якщо не в світлі, ворог відгонить нас від спільності. А наші ті зібрання? А я вдома, а я онлайн подивлюсь. Ніколи онлайн не замінить живого спілкування. Тому, друзі, хто взяв зазвичай вже пропускати зібрання буденні і не приходить, покаймося в тому. І будемо приносити Богові жертву спільності. Будемо спішити і в четверне зібрання, щоб побути разом.
На кожне зібрання Бог готує їжу, щоб нас підкріпити, нас обновити, хоче нам слово сказати. Тому будемо, як і Перша апостольська церква, написано, щоденно до храму спішили. І вони цю жертву спільності вони приносили Господу. Пильнуймо тим. Бо тільки коли ми маємо жертву спільності, каже, тоді кров Ісуса Христа омиває нас від всякого гріха. А якщо ми нехтуємо зібраннями, якщо ми пропускаємо без поважних причин, а як тоді кров Христа чи обмиє нас? Під знаком питання. Бо явно пише Іван, коли маємо спільність, тоді кров Ісуса Христа омиває від всякого гріха. Третя важлива річ, каже, в ламанні хліба. Друзі, ну, можливо, вони і просте було це фізично, вони збиралися кожен день, можливо, мали чай, можливо, мали якесь і вгощення, не знаємо, подробно нема написано, але вони були гостинні, вони приймали і все, і це було теж. Але ламання хліба – це святе причастя, це теж друге значення, і вони завжди перебували. І історія каже, що апостоли частіше робили, як ми сьогодні. Ми сьогодні раз в місяць робимо ламання хліба. Але для когось і це так забагато. І люди пропускають, кажуть, ай, ну це раз пропущу, може, слідуючий раз. Друзі, давайте цінувати цим служінням. Це дуже важливо. Це не просто служіння спомину смерті, ламання хліба, ми кажемо, але це є заповідь видима. І Господь казав, це творіть. Хто буде їсти тіло моє, буде пити кров мою, буде мати частку зі мною. А хто не буде їсти, хто не буде пити, не буде мати час. Тому не нехтуємо цим зібранням, а розуміємо, яка важлива в цьому істина є. І Господь хоче, щоб ми готувалися до цього служіння. Не просто так, друзі, як багато людей тепер не готується. Просто прийшли в неділю, поучаствували і пішли. Але Господь хоче, щоб ми з чистим серцем завжди мали підготовку. Каже, і тіло приготовте даже, і тіло своє, і душу свою. І щоб ми участвували з благовінням, розуміючи, що перед нами велика святиня. І тіло, і кров нашого Господа Ісуса Христа. Апостоли перебували в ламанні хліба. І останнє, каже, і в молитвах. Браті і сестри, молитва – невідмінна частина життя християнина. Мало молимося, ми маємо мало сили. Більше молимося, маємо більше сили. І коли з людиною говориш, і видно по людині, скільки часу вона проводить в молитві. Хто дуже рідко молиться, ми стаємо сухими, друзі. Ми сухі, ми засихаємо. То, що влагу духовну дає молитва нам. Молитва. В молитві дівна є її сила, забить молиться, берегись. Хай Бог поможе. Ми маємо таке право, друзі, через молитву входити в присутність Божу. Присутність Божу. Господь чекає на нас постійно. Чекає нас в наших таємних кімнатах. Дуже сильна молитва один на один з Господом. Каже, зайди в кімнату, закрий свої двері. І все, що ти втайні скажеш, Ісус як воздасть? Явно. Молитва треба проста. Бесідуючи з одним чоловіком, і кажу, що вам треба самим помолитися. А він каже, а я не вмію. А як правильно помолитися? Я вже в мене пам'яті нема, я вже не вивчу молитву, як ви мені дасте молитву, я не вивчу її. Не треба вчити молитви, кажу. Не треба. Просто зі мною ви розмовляєте так само, ще простіше з Богом. Він зрозуміє те, що ми навіть не докажемо, але він знає, що в нас на серці. Своїми простими словами, не заученими словами, а простими. Відкрий своє серце, свою біль, скажи Ісусу. Він вислухає, він зрозуміє. І він подасть руку допомоги. Він чекає на твою молитву. Може, з самого ранку і до вечора. А ми такі зайняті, в нас стільки справ. І часу на молитву не вистачає. Апостоли, вони молилися. І всі сильні мужі, за кого ми згадуємо, це були мужі молитви. Даніїла, згадайте. І навіть коли заборона вже була молитися, 30 днів треба було почекати. Сьогодні багато людей сказали би, ну нічого, нема проблем. Почекаємо 30 днів, потім знову на молитву підемо. А місяць побудемо без молитви. Але він, знаючи про ту заборону, і вікна навіть не закрив, а там ті сатрапи вже підслуховують. Але він прийшов, вікна в сторону Єрусалиму, і молиться до живого Бога. То, що знає, допомога прийде від Господа. І Давид каже, я очі свої звожу на гори, звідки прийде допомога. І ви знаєте, час такий тепер, що молитв, потреб молитовних і більше. І на записки, дивлюся, скільки записок, люди звертаються. Матері за синів сьогодні просять. За ту війну, щоб зупинилася. Та чаша молитви, яку Бог хоче, щоб була наповнена, а вона ще не наповнена. Сльозами вже наповнена. Кров'ю наповнена. Стільки крові пролито в нас в країні. А молитви затихають.
затихають. Ворог не хоче, щоб ми молились. Погодьтеся, він хоче зробити все, щоб ти і я перестали молитися. Але ми читаємо, я не допущу такого гріха, щоб мені перестати молитися. Хай Бог дасть дух молитви, щоб ми кожен день молилися, і вранці, і в обід, і ввечері. Давид то каже, я сідмікратно в день, 7 разів в день. Знаходив час, будучи царем, при владі, але знаходив час, щоб помолитися, побути з Богом. Дуже сильна молитва один на один. Молитва сімейна дуже сильна. Практикуйте, брати, сестри, батьки, діти разом збиратися і молитись за сім'ю, щоб дітки були благословені. Дітки виходять з дому, благословляйте їх, батьки. Молитва має велику силу, щоб діти були збережені. Ми не завжди можемо побачити і контролювати наших дітей. Літо зараз, і вода, озеро, і ліс. Хай Бог збереже з молитвою, хай виходять з дому, а ви їх благословляйте. Чоловік дружину, дружина чоловіка, благословляйте один одного. Хай Бог збереже і помилує. І за наш край, і сьогодні багато є нужд, ми будемо молитися. І написано, носіть тягарі один одного. Коли ми читаємо, чи в церковній групі якась потреба, чи заявляють в зібранні, не стаємо осторонь. Пам'ятаємо, чужого горя не буває. Нам треба разом підставити плечі, один за одного молитися, підбадьорувати один одного, розуміючи, що ворог ходить, як той рикаючий лев, і шукає, кого поглотити. І є ті, хто сьогодні відстають, кого немає сили. Понесімо їх на руках молитви. Хай Бог допоможе нам. Ми йдемо до молитви, і якраз 4 речі – це перебувати в читанні Божого Слова, в науці апостольській, в спільноті, завжди жертву спільності будемо приносити, в ламанні хліба, не пропускаємо таких зібрань, і в молитвах. Давайте піднімемося. Перед нами молитва. Молитва подяки Богу за цей день. І є прохання. Є подяки.